Слава Ісусу Христу! Сьогодні розпочинаємо ряд катехез про родину. Характеристикою цих катехез буде їхній біблійний аспект. Попробуємо поговорити про сім'ю в тому плані, в якому Біблія нам говорить про неї. І якщо ми розпочинаємо цією катехезою говорити про сім'ю, то, напевно, треба почати, як і кожна Біблія, з самого початку, тобто від того місця, де Бог творить людину, творить світ, де людині вказує її місце у цьому сотвореному світі, тобто від книги «Буття». Я би хотів нагадати ці тексти із книги «Буття», тексти фундаментальні, але, ну, здається, всі їх знають, але з другої сторони, часто ми їх не так розуміємо, або якось дуже поверхнево по них пробігаємо, і залишається лише загальне враження, замість того, щоб зрозуміти, а що так насправді вони нам говорять. Маємо два фундаментальних тексти про створення світу і створення людини. Кожен, хто читав Біблію, знає перший розділ, там, де цих 6 днів описаних, напротязі яких Бог створює людину, і на 6-й день, після того, як сотворив уже тварин, Бог, і тут я цитую, сказав Бог: «Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірями і над усіма плазунами, що повзають на землі. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав: «Будьте плідні, множтеся і наповняйте землю, та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним, над усяким звіром, що рухається по землі». Дуже відомий опис. І дуже багато інформації глибокої богословської тут у ньому. За хвилину ми вернемося до нього. Але знаємо, є ще другий опис, відразу в другому розділі. Говориться більш докладно про створення самої людини. І там уже трохи інакше це показано. Описано, як Бог із пороху земного творить людину, ліпить Адама, першу людину, потім Бог дає, вкладає в неї віддих життя, людина стає живою, далі дає їй рай, дає місце на землі, дає ось це ідеальне місце, де людина має існувати, але чогось там бракує. І констатація: недобре людині бути самій. Людина потребує товариства. Звірі не є властивим товариством для людини, і тому Бог творить жінку, бере з ребра, тобто із плоті, з кості Адама, і творить жінку, дає йому. І ми знаємо ці історії, я не буду все цього читати, є лише ця констатація на сам кінець, коли Адам, побачивши жінку, сказав: «Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла». І далі вже біблійний автор додає до цих слів Адама: «Так то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». Ось вони фундаментальні біблійні тексти, які показують нам фактично початок людського роду і початок сім'ї. Як їх правильно розуміти? Я мушу зупинитися і сказати декілька слів про правильне розуміння Святого Писання взагалі, а особливо таких важких текстів, якими є ці біблійні описи. Тому що існує багато стереотипів від дуже дослівного їх розуміння до абсолютно такого, якби, ліберального, це якісь байки, казки, і вони нічого нам не говорять. Тут ширше питання постає, як правильно розуміти ці перші, взагалі перші розділи Біблії, де говориться про створення світу, про створення людей, про потоп, про Вавилонську вежу,
Я не хочу входити зараз у деталі біблійної герменевтики, тому що це питання складне. Тобто, як правильно інтерпретувати Біблію. Але підкреслю, що правильний підхід до цих текстів біблійних, до цих перших фундаментальних біблійних текстів, це не стільки читати їх у історичному плані, тобто як конкретні історичні події, а радше, зазначу також, це не є антиісторичні якісь описи, але радше відсторонитися від цієї хронології, мати ахронічний, я би сказав, тобто позачасовий погляд на ці тексти і дивитися на них як на тексти, які описують не стільки реальні події, скільки несуть глибокий богословський посил, глибоку, шукати в них фундаментальний релігійний зміст. Вони відповідали людям того часу, коли писалися ці тексти, але і надалі, і нам відповідають на фундаментальні питання, які людина ставить перед собою, такі про те, звідки світ, звідки людина, який стосунок людина має до Бога, яке місце людини у світі. І в тому плані також вони нам говорять і про сім'ю, і про родину, показують чоловіка і жінку, і їхнє місце, і місце їхнього союзу у Божих планах. Тобто ці тексти є не лише текстами про щось, що було колись, кажу, ми стараємося їх так не читати в цьому плані історичному, але це живі, актуальні тексти про те, ким і чим є людина у Божому задумі. Ким є людина у Божих планах і чим є сім'я у цьому загальному контексті сотворіння. Отож, вернемося до питання родини. І ці перші розділи книги «Буття», ці історії, які я так нагадав, перший розділ, другий розділ, вони говорять нам про, дають кілька таких фундаментальних тверджень стосовно людини. Як, наприклад, усе походить від Бога, все суще, в тому числі і людина. Людина отримує від нього своє існування. Людина, крім того, є інтегральною частиною сотвореного світу. Тобто вона не є в якійсь пустці, в якійсь ізоляції. Вона є частиною творіння, але особливою. Вона створена на сам кінець. Вона є вінцем творіння. І крім того, ми чули цей опис перед тим, як Бог там творив різні елементи Всесвіту. Опис обмежується до того, що Бог сказав, і воно сталося, і Бог назвав це, дав якісь імена. А ось щодо людини ми чули це набагато ширше. Набагато ширше. Мова про те, що Бог сотворює їх на свій образ, на Божий образ сотворив їх, бачите, два рази так підкреслюється. Бог перед тим ніби розмірковує на їхню тему «сотворімо людину на наш образ». Тобто, бачимо ось це, якби з літературної точки зору, вже підкреслення цього особливого акту. Людина – щось особливе. Людина образом Бога є, на його подобу. По-різному цей образ Бога розуміли, але я хочу підкреслити один аспект. Бог каже людині потім панувати над світом, перемінювати той світ. Тобто, в певному сенсі, коли Бог створює людину, він дає їй владу над світом і частину навіть своїх божественних прерогатив. Тобто, людина є таким, замість Бога, тут на землі керує створеним світом. Це одне із розумінь того, чому і в який спосіб людина є образом і подобою Бога. Серед цих фундаментальних елементів сотворіння людина на першому місці і особливості того, ким є людина. Людський рід, і це чітко підкреслено тут, складається із чоловіків і жінок. Бог сотворив людину, і сказано, чоловіком і жінкою їх сотворив. Чоловіка
і жінку. Це дійсно твердження надзвичайно важливе. Тут маємо повну симетрію, повну рівність чоловіка і жінки, повну рівність у гідності Божих дітей. Як Божі діти, чоловік і жінка – це люди, образ і подоба Бога, і з них складається людство. Ну, хтось може заперечити, і, звичайно, кожен думає зараз про церебро Адама і про те, в який спосіб була створена Єва, це вже пізніший другий опис у книзі «Буття». Я не хочу на цьому зараз зупинятися і думаю, що це взагалі матеріал на окрему катехезу, ми колись до цього вернемося. Я би хотів підкреслити два елементи, які стосуються сім'ї в цих описах сотворення світу і людини. Саме сім'ї. Бог дає наказ. Це наказ, це не просто порада, це якби їхня план дій. Він створює людину, чоловіком і жінкою, і потім каже, будьте плідні, розмножуйтесь, наповнюйте землю. І знаємо, що завдання сім'ї – це виховання дітей, це виховання потомства. Батько, мати – це найбільш натуральне середовище, де добре виховується дитина. Продовження людського роду – ось для чого сотворена сім'я, ось до чого інститут родини. І це вже на самому початку Біблії. І потім є ще інше твердження. Залишить чоловік батька і матір і з'єднається своєю жінкою, будуть одним тілом. Ці два твердження дуже важливі. Бачимо, є ось ця спільнота життя фундаментальна, чоловік, жінка, і це родина, і це для продовження роду. А з другої сторони, маємо ось це твердження, чоловік залишить батька і матір, з'єднається зі своєю жінкою. Є навіть елемент якоїсь напруги, залишить батька і матір. Ну, думаю, до цього ми також в якійсь іншій катехезі вернемося. І з'єднається зі своєю жінкою. Бог, як би сказати, творить між чоловіком і жінкою відносини, якісь вузи особливі, вузи, де вони єднаються. І тут справа не тільки те, що вони єднаються фізично, стають одним тілом, але це єднання також і сердець, єднання почуттів, це спільнота життя, яка створюється, це любов, яка панує у подружжі. Маємо, отже, на початку самої Біблії, в цих описах, у книзі «Буття» базові речі, які нам говорять про сім'ю. Сім'я – це Божий задум. Це не просто так, видумка людей, це не просто якийсь суспільний інститут, який на певному етапі людського розвитку виник, а потім може зникнути, дати місце чомусь іншому. Ні, це дійсно щось базове, фундаментальне, зв'язане із природою людини. Так говорить нам Святе Писання, так вчить Церква. І завжди до цих перших текстів Біблії ми вертаємося, коли говоримо про сім'ю. Такий порядок існування світу, що серед усіх тих типів зв'язків, у які входить людина, професійних, не знаю, громадських, дружба відноситься до цього. Є тип зв'язків, які задумані, якби вкладені у суспільство самим Господом Богом. І це сімейний союз, це та спільнота, яка виникає із союзу чоловіка і жінки. Сказавши це, я мушу зазначити ще одне, тому що добре говорити про сім'ю в загальному, про те, який Божий задум, як має виглядати наше суспільство, сім'я, базова комірка цього суспільства. Але всі ми знаємо про зміни у суспільстві, зміни
не на краще стосовно сім'ї. Знаємо, що зараз сім'я дуже крихка, багато розлучень, послаблення тих вузів, тих уз між чоловіком і жінкою. І проблема неповних сімей, коли самотня мама, але також і самотній батько виховує дітей. Проблема втрати авторитету батьків. Знаємо, що сьогодні багато в чому про те, як виховувати дітей, вирішують не батьки, а держава в певному сенсі накидає батькам моделі і зобов'язує їх до певних речей. Знаємо також, що останнім часом дуже багато говориться про нетрадиційні союзи, як якусь альтернативу до традиційної сім'ї, про можливість одностатевих союзів і вимагання надати ось цьому зв'язку офіційний статус, такий самий, як має традиційна сім'я. Всі ці речі, сьогодні ми про них чуємо, ми їх бачимо, і вони послаблюють інститут сім'ї, і вони свідчать про певну кризу родини в сучасному суспільстві. І в цих катехезах ми будемо давати відповідь на те, як церква реагує на ці зміни, яким чином ставиться до них. Я би хотів лише зазначити, що розглядаючи якийсь конкретний пункт, якусь проблему, ми завжди будемо вертатися до того, біблійного фундаменту, як було на початку, як це книга «Буття» показує, коли Бог створював світ. І оце на початку, хоч воно звучить так хронологічно, це було на початку, в світлі того, що я говорив, як правильно розуміти ці перші описи Біблії, це на початку для нас воно означає, ну, може перекладаємо його найважливішим є. Ось так хоче Бог. Це є воля Божа. Це є воля Божа стосовно людини. Не тільки тоді на початку. Мовляв, на початку воно було так, а потім могло змінитися. Ні. Це є щось універсальне, яке стосується усього, ну, усіх часів, усіх людей, які стосуються людини взагалі. На завершення я би хотів, може, сказати, що нагадати, ми це знаємо, в цьому описі першому створення світу є людина, є ідеальний світ, є рай, який Бог дає людині, але є щось інше. Потім з'являється той дисонанс, ось це гріхопадіння, той змій і той непослух Богові, який веде до втрати раю. Знаємо цю історію і знаємо, як воно все змінюється. Людина втрачає рай, людина втрачає гармонію у відносинах з Богом, але людина втрачає цю гармонію у відносинах, ну, власне, між собою, між чоловіком і жінкою, між членами людського суспільства. Все псується. Колись був рай, а тепер люди живуть там, де треба тяжко працювати, в поті чола. Тепер жінка родить у болях, як сказано. Тепер відразу псуються ці відносини. Каїн і Авель, перші діти Адама і Єви, і серед них ненависть, і вбивство. Тобто, замість гармонії маємо ось ці сумні наслідки гріха, непослуху Богові. Це також правда Біблії. І знову ж таки, у тому ключі герменевтичному читати ці описи, як не стільки якісь оповідання, які хронологічно йдуть один за одним, розповідають нам про і конкретні історії, які вони дослівно і відбувалися, щоб правильно їх зрозуміти, щоб сучасній людині з них взяти основне, читаємо їх як фундаментальні описи про те, ким є людина. Отож, людина – це не тільки свята, бо створена на образ і подобу Бога, бо покликана до того, щоб жити в раю, але людина також грішна. У житті людини є ось цей непослух Богові, який з'являється, який псує усі ці відносини не лише людини з Богом, але і між людьми. Ось чому, коли говоримо про родину,
І коли говоримо про всі ці проблеми, які зараз родина зустрічає, про цей кризис сім'ї, не треба впадати в паніку. Так завжди було. Родина ніколи не була ідеальною, завжди були проблеми. Завжди треба було переборювати ось цю гріховність людей, через яку відносини між людьми назначені злом, невірністю, зрадами, егоїзмом. Все це було колись, все це є сьогодні. Тому проблема сьогодні, коли говоримо про сім'ю, це може не стільки йдучи за покликом всяких модерних теорій, шукати якісь нові моделі для сім'ї, щоб розв'язати цю кризу, тільки навпаки. Навпаки, боротися із нашим гріхом, вертатися до джерел, вертатися до того образу сім'ї і родини, яку Бог нам пропонує. Тобто усе звіряти із волею Божою. Суспільні зміни сьогодні ставлять церкву і нас, віруючих людей, перед багатьма викликами. Але ці виклики не мусять нас вести до роздумів про те, як змінити, як я вже сказав, модель сім'ї, тільки навпаки. Як ці наші крихкі часом, слабкі, гріховні, нестабільні сім'ї, родини зміцнювати силою Божої любові, вести їх до святості.